Вітайте нашу солодку гостю. Це Тетяна Павленка, кондитерка. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Я вас так завжди називаю, тому що коли ви з'являєтеся в нашій студії, завжди на те пахне солоденьким. З'являються смаколики, печиво. Ну а сьогодні навіть будемо виготовляти справжній торт пасхальний. Mm-hmm. Ну не виготовляти, а принаймні прикрашати, так? Да. Ну, ми ж вже пряники рисували, вже пасхальні пряники рисували, пряники ми вже разні. Ростемо. Да. Професійно. Може, скоро іспечемо. Ну, можливо. Ставимо печку. Ну, приступимо. Так, да? Все найцікавіше тепер залишилося. Але розкажіть нам, відкрити хоч секрет, з чого цей торт зроблений. Це мусовий торт. Там внутрі небольшой шоколадний корж. Потім вишневе конфі. Це таке, як плотне желе. І зверху залито все ванільним мусом. Ну, все так просто, да. Як Таня розказує, то взагалі робити нема чого. Такого, да. Скільки, до речі, витратили там приготування? Время? Ну, 2 часа. 2 години. Ну, але ж руку набіть. Зрозуміло. Да. Для початківців буде 2,5 години. Так, я теж так можу доєднатися? Да, діваємо перчатки. Я тут з інструментами сьогодні. Да, якось незвично. Зазвичай ви з фарбами, з пензлями, а тут такі серйозні інструменти. Вроді ж, кондитери завжди, як би, вважають, ну, такое кажется все время красивое, все, да, угу. Тарелочки. А на самом деле все кондитеры любят магазины пиццы. Ой, ось чем они насправді користуються. Да. На кухне. Фены покупают там, знаете, эти вот, которые угу. Мужчины покупают для сушки, тоже девочки любят, я знаю. Ну вот. Нам сьогодні це все понадобиться. Значить, як ми так поставили? Так? Ну, я думаю, видно так. Таня, робіть як вдома, як вам зручно. У нас цвіточок отут. Він буде у нас немножко не по центру, то есть вот у нас как бы центр, а цвіточок буде как бы чуть на полянке там з краю. Это у нас травка. Угу. Это такая бисквит такой цветной, мох называется. Це ви теж виробляли? Да. Он очень быстренько делается в микроволновке за 1 минуту. Як? Розкажіть. Збиваєте, як обыкновенный бисквит, збиваєте яйцо, потом добавляєте сахар туда, добавляєте глюкоза, есть такой сироп такой. Тоже это все взбиваете, добавляете в конце муку с разрыхлителем и на 1 минутку в микроволновку, и оно вот такое вот вырастает. Угу. Ну классно выглядит. Угу. Так, ну, держите его в рукавичках, угу. Отрежем ему палочку. Заздалегідь теж було спечено печиво, це пасхальний круг. Да, так, пасхальний. Так, центр композиції. Поставлю. Того торта, інтересна така глазурь ось ця. От, якщо ви до нього вже дотронулись, все. Тобто треба з першого разу не промахнутися. Так, попасть треба. Ну, а як досягти оцього дзеркального ефекту? Чи от така глазурь, вона так? Вона от така є. Тобто, як, да, тобто там теж... приготовление получается, может за счет этих, там тоже идет глюкоза, может за счет глюкозы, сгущенка, молочный шоколад, угу. белый шоколад, и она вот такая вот глянцевая. Так. Да. Ну, знаю, что вы навіть уже вмеете малювати на торт. Вже и цю технику опанували. Тань, ну а як взагалі виникла ідея готувати пасхальні торти, наприклад? Ну, наверно, к празднику. Натхнення таке було. Ну, да, как... ну, печиво зрозуміло, там зайчики, великодні яйця можна зобразувати, маленькі кулічі, а тут цілий торт. Чи така композиція? Я зможу вказати. І ще менше так. Ну, ззаду теж непогано, скажімо, виглядає. Симпатично. Зайчику. Зробимо маленький веер. Ну, а які взагалі от традиції святкування Великодня у вашій родині? Пасхи спіч. Це ваша робота. Да. Але, мабуть, помінятися пасочкою з вами хочуть всі подружки, всі сусіди, тому що ваші пасхи напрочуд смачні, так? Думаю, у кожної хазяйки вони в вкусі. Потом в церковь пойти обязательно. Угу. На нічну службу ходить? Да, на нічну. На этот раз на нічну не попала. Прийшли только в 6 утра.
И так интересно, мы так встали, и два батюшки нас сразу так на нашем месте сомкнулись. Ну, бачите, це якесь послання. Потом и так совесть так мучила, что мы в ночь первый раз не пошли. Вот. И так интересно, и батюшка так еще стал. Пасхи закончились, я киндеры туда побросала яйца. И что ты напекла здесь? То, что уже говорю. Ну, до речі, зараз от кошики, якщо так поспостерігати за парафіянами, які приходять до церкви, то кошики змінилися великодні. Там уже не просто ковбаси, пляшки вина або ще чогось. Там справді витвори мистецтва вже, і писанки, і великодні яйця зроблені власноруч, там розписані, розфарбовані. Так, многі ж з дітками сидять же ж. І от такий, ну, можливо, не торти ще не несуть на освячення, а от паски цікаві. Навіть з цього самого моха траву бачили, як робили, так? Ну так, тому що крім как би не приникаючи, делали зайчику. Може, ви теж щось? Так, будь ласка, що я можу зробити? Можна просто рвати на разні... Що я не на разні кусочки, видите, так от рвати. І можна зайчику травку десь от положити, щоб було весело. И попереду то есть там? Да. То есть где вот там, где нравится, а потом мы туда маленько. Придумаешь же, правда? На то вони й кондитери. Ну, а відчуваєте, що це сьогодні от ваше дійсно професійне свято? Ні. Ну, як свято, такого відпочинку не буде. Ну, наверное. Колись хобі, а вже перетворилося в таку професію кондитера. І справді кондитерів порівнюють із архітекторами, із художниками. І тепер, спостерігаючи за тим, як Тетяна тут все робить, вибудовує цей торт, то... Много способностей надо иметь. Это мистецтво. Разворачиваем конфет. Ага. Это у нас будет яйца. Вот, видите, для чего я знадобилась. Цукерки у меня на тортант. Можно, наверное, там... Теж кровь? Да, на кустик можно ставить. Так, ем. Вийшли, да? Так. Ще у нас є такі зефірки, так, маршмелон? Так, це бізешки. Бізе, бізе. Можна отакі просто теж побросати на кустики. Ті, що маленькі. Так, такі, що маленькі. А біленькі, я зараз покажу, що мені дуже подобається. Так. Саме головне, розумієте, як от, як художники. То як впало, там має бути. Тобто, от як... Махнули кисточка, как оно. То есть надо, чтобы люди, как говорится, сами дорисовывали картину. Вот оно так там должно было быть. Вот. Я даже когда на курсы ездила по пряникам, и у нас такой провансовый такой стиль был, и у нас мастер говорил, сегодня у нас нету, говорит, аккуратности. Чем, говорит, наляпистее, тем, говорит, красивее. Поэтому никто не старается. Мне немножко тяжело было, потому что у меня... Математическая, сильно я люблю ровные все углы. И у меня камушки были все вот такие, в один. Веди ты была складно. Да. Вот так я люблю делать. И сверху, да? Вот да. Смак вот там. Вот так. Посыпали зайчику. Там такая галявина. Да, можно еще сзади яичек, яйца набросать тоже. Ну, а торт, бачите, треба ще, щоб з будь-якої сторони на нього було приємно поглянути. Ну, так, потому що ну, хто-то буде ззаді сидіти, смотрити. А ще, знаєте, діти дуже сильно люблять от це от з'їдати зверху всякі конфети. Ну, це торт справді такий, не знаю, його конструкція, яку можна розібрати, і кожному щось дістанеться. Да. Хтось любить, не знаю, там, бізе, зефірки, хтось, не знаю, яйця шоколадні, а хтось хоче просто печивом пригоститися, кролика з'їсти. Да. Кожному має вистачити.
красота. Все, готово? Так, да, все. Сделали. Будемо. Тепер давайте попросимо оператора презентувати нашу. Ой, яка. Дивіться, як гарно. Таня сама навіть здивувалася. Ні, ну насправді дуже гарно. Очень люблю жовтий цвіт на тортах. От очень красиво такой, як смотрится. То есть розовий, он такой более дівчачий, а такой нейтральний. То есть от он жовтенький. Ну і все-таки, не знаю, така асоціація вже з Великоднем, з весною, з травнем, і зелена трава, і зайчики пливають там, і таке солодке життя розпочинається, перечуття літа вже отримала сьогодні. Таню, величезне вам спасибі за участь в нашій ранковій програмі зі святом, з професійним, і якісь ранкові побажання для наших глядачів? Я завжди желаю, щоб наші люди побільше улыбались, побільше радувались. Никогда не огорчались, даже если вы огорчаетесь, просто вот так, попечальтесь 5 минут, и все, и пусть она у вас все проходит. Спасибі величезне. Я нагадую, що гость нашої сьогоднішньої ранкової студії була Тетяна Павленка. До нових солодких, смачних зустрічей. Ну, а ми крокуємо далі, навіть не крокуємо далі, бо вже завершується наш ефір, потихеньку доходить до свого завершення. Я нагадую, що сьогодні на календарі п'ятниця, 3 травня, отак швидко промайнув наш робочий тиждень. Знаєте, як писали у соціальних мережах, так би всі тижні. Вчора понеділок, сьогодні вже вважаєте п'ятниця, так? Ну, а вам бажаю, щоб цей травень дійсно був теплим, друзі щирими, а шашлички смачними, нехай запав. Морочить голову весна і тихий легкий травень. Побачимось вже наступного тижня.